Сьогодні 97 військовослужбовців Національної гвардії України отримали ключі від квартир у новозбудованій дев'ятиповерхівці. Ось у цьому будинку на вулиці Трудовій у Хмельницькому військові житимуть в одно-, дво- та трикімнатних квартирах. Олег Томчишин – прапорщик Нацгвардії, служить у військовій частині 3053, що дислокується в обласному центрі. Житиме в цьому будинку у трикімнатній оселі. Ми стояли на черзі більше 14 років, десь близько 15 років. Служу тут в місті Хмельницькому вже 20 років. Ми мешкали на зйомній квартирі, ми знімали її протягом багатьох років. Зараз там випала така гарна можливість отримати своє житло. Ми дуже раді, що ми отримуємо сьогодні свою квартиру, свій власний куточок. Майор Андрій Мартинюк Житомирської області теж служить у Хмельницькому. Сьогодні отримав ключі від трикімнатної квартири. До цього 13 років винаймав житло. Жив на зйомних квартирах. Все, тобто особистого житла не мав. На черзі знаходжусь я вже з 2006 року, тобто це приблизно 13,5 років. Черга формувалась відповідно по тому, як військовослужбовці стають на квартиру чергу по закінченню, наприклад, молоді лейтенанти навчальних закладів, ну і взагалі військовослужбовці за період проходження, відповідно по терміну проходження служби. Куточок свого, це дуже радує нас. Кухня, бачите, гарна, світла. Буду чоловіку готувати улюблені його блюда, вареники. За словами генпідрядника будівництва В'ячеслава Болдарєва, квартири здані під ключ. Заселятися сюди можна хоч сьогодні. Стіни поштукатурені, покрашені, потолки зроблені, підлоги зроблені, ванни стоять, унітаз стоїть, мивальники стоять, плита газова стоїть, котел стоїть, опалення включено, все. Меблі вперед. Будинок ми почали будувати в 16-му році. В червні був підписаний договір, і в липні ми почали будувати. Просто площадка така, бачите, вона удалена від комунікацій. Прийшлося газ тягнути далеко, і кабеля тягнути далеко. І отут, де ми стоїмо, тут городи були, тут торф, пойма річки. Насипали більше метра ґрунта. За словами командира Національної гвардії України генерал-полковника Юрія Алєрова, з 2010 року на Хмельниччині житло для нацгвардійців виділяють вперше. З 90 військовослужбовців, котрі отримали сьогодні квартири, майже півсотні проходять службу у Хмельницькому. Решта нацгвардійців з інших регіонів України. Це за кошти державні побудований цей будинок. Принцип розподілу заключається, хто скільки прослужив. У нас вибудовується черга, людина, яка прийшла на службу, має повноваження певні, має свою сім'ю, становиться на чергу. І в залежності від місця проходження служби, часу, він вибудовується, тому що є пільгові черги. У нас на сьогодні всі поранені в зоні АТО або родини загиблих отримали поза чергою. В рамках державної програми забезпечення житлом військовиків з держбюджету на 2018 рік виділено 200 мільйонів гривень. За них на сьогодні здали в експлуатації 135 квартир, 94 з яких виділені сім'ям учасників АТО, каже Юрій Алєров. Михайло Жила, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.